Другу ніч поспіль росіяни масово атакують Київщину, застосовують ударні дрони та ракети. Пише начальник Київської обласної військової адміністрації, тривога в області тривала більше 8 годин. Працювали сили оборони, є збиті російські цілі, але, на щастя, немає постраждалих. Відсутні також влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури. Ну, а внаслідок падіння уламків є займання трави поза межами населених пунктів у декількох громадах області. Пожежі ліквідовані. Після відбою 20 хвилин в області було спокійно і знову, на жаль, розпочалась тривога. До речі, вона